Вирощувати врожай в умовах АТО. Попри те, що частина сільгосугідь Донецької області не підконтрольна українському уряду, аграрії області мають гарні показники збору врожаю. У минулому році зібрали 33 центнери пшениці, і це у 4 рази більше, ніж у 2015-му. Крім того, аграрії намагаються розвивати свою справу і шукати нові ринки збуту. Реалізувати свою продукцію на європейському ринку здебільшого вдається великим сільгоспідприємствам. Дрібним же фермерським господарствам знайти покупця своєї продукції в Європі важче. Тож у обласному департаменті АПК працюють над програмою, яка має полегшити вихід сільгоспродукції малих фермерських підприємств за кордон. Ми плануємо формувати кооперативи, які з учетом тої производительної мощності, тої продукції, яку вони на сьогоднішній день вирощують, з учетом допомоги наших донорів, це проновських організацій, ФАО, UNDP, USDA, все-таки організувати таку можливість малому і середньому бізнесу вийти на ринки Європи і інших країн. Одна з небагатьох регіональних фірм, якій вдалося вийти на європейський ринок – агрофірма «Гермес» Краматорська. Невеликому підприємству на це знадобилося 10 років. Тут займаються виробництвом гумінових добрив на основі вермикомпосту, тобто продукту переробки відходів сільського господарства дощовими черв'яками, у даному випадку – каліфорнійськими. Особенность – это черви и процесс непосредственно вермикомпостирования. У нас бурты, заложенные площадки, на которых заложен навоз с популяцией красного калифорнийского червя. Непосредственно червь – это такой труженик молчаливый, который благодаря своей работе, переработке непосредственно навоза, дает уже вермикомпост. На украинском рынке фирма працює близько 20 років. Продукцию реализуют по всей стране. Крім того, продают органічні добрива и на европейский рынок, зокрема у Німеччини, Нідерланди та Грецію. Щоб працювати в Європі, фірма отримала спеціальний сертифікат. Ми органічно сертифікована компанія, тобто наші препарати сертифіковані. І це дуже допомагає також у роботі у Європі. Тобто маємо органічну сертифікацію за європейськими вимогами, і це спрощує роботу у Європі. А позаминулого року ми отримали, скажімо так, реєстраційний номер у країнах Європейського Союзу для імпортерів з країн не Європейського Союзу. Основною перепоною на шляху до європейського ринку було те, що європейці використовують більше мінеральні добрива, тож потрібно було докласти зусиль, аби пояснити перевагу саме органічних. У нас добрива органічні, тобто вони потребують певної консультаційної роботи більше, ніж мінеральні. Тобто, от, якщо казати про важкість, то в цьому. Працівники фірми постійно шукають нові ринки збуту продукції, планують працювати з Південною Кореєю. Крім того, аграрії Донеччини співпрацюють з харківськими науковцями, які займають це створенням гібридів, сортів та розробляють технології вирощування. Зокрема, у Донецькій області це гібриди соняшника. У нас беруть материнські форми, тобто батьківські і материнські компоненти, вирощують F1 і вже реалізують сільгоспвиробникам для отримання товарної продукції. Міністерство аграрної політики у минулому році визначило розвиток дрібних фермерських господарств пріоритетним напрямком. Для Європейського Союзу фермерське господарство також у пріоритеті. Тож наразі діють різні програми, до яких можуть долучитися українські аграрії. На це радять звертати увагу спеціалісти Департаменту агропромислового комплексу. Ми йдемо до Європейського Союзу. Європейський Союз бюджет розробляється на 7 років. Зараз бюджет дійсний до 2020 року. На даний час сільське господарство – це одна з пріоритетних галузей Європейського Союзу. Це є зараз донори у нас, які можуть допомогти. Це Міністерство аграрної політики розробляє багато проєктів і буде багато програм. З 20-го року сільського господарства там не буде. Міжнародні донорські організації, такі як USAID, готові підтримати розвиток малого та середнього бізнесу у сфері АПК. Планується проведення конкурсу надання 25 грантів міжнародної допомоги на суму 30 мільйонів гривень. Крім того, міжнародні організації проводять семінари навчання для наших аграріїв. Про це повідомили у департаменті агропромислового комплексу. 2016 рік для наших аграріїв нашої області став таким роком, коли міжнародні організації допомоги технічної, матеріально-технічної вже так стали працювати безпосередньо з нашими товаровиробниками. Порушені логістичні та економічні зв'язки, військові дії, 2 роки діяв мораторій щодо надання кредитів підприємцям Донецької області. Все це не сприяло розвитку агропромислового комплексу Донеччини. Тож рух на європейські ринки значно уповільнився. Наразі агропромисловий комплекс регіону потроху оговтується.